Так, мені здається, це політичний нафталін, який вже нікому в Україні не буде острівати. Хоча є ресурс обвішати і Львівщину, і всю Україну, правда, на різних мовах чомусь. У Києві я бачу на іноземній мові рекламу. На Галичині чомусь я бачу рекламу цю українською мовою. Що це за великість, я не розумію, політичного діяча. Насправді, я думаю, що це минуле. Але це не те минуле, яке легко нас відпускає. Це ті гирі, які ще будуть довго тягнути ситуацію українського внутрішнього діалогу у протистояння. І ще будуть нам, навіть як дурний сон, час від часу появлятися в нашому житті. Я повторюю, мені після декількох днів призначення Тимошенко прем'єром, прем'єр приносив пачку фотографій, де кожен фігурує як Медведчук з керівниками російської держави. І з проханням. Віктор Андрійович, я вас дуже прошу призначити цю надзвичайно впливову людину, особливо в наших російських відносинах, Віктора Медведчука, першим віце-прем'єром України. Свої емоції, насправді, мені важко і зараз передати, але ви можете, я думаю, догадатися, які вони були. Отримавши категоричну відповідь, повторно, прем'єр-міністр просить, а можна тоді поставити цю людину надзвичайним і повноваженим послом України в Росії? Ще більше можна. Я цього не допущу. Запит на цю людину завжди буде існувати в п'ятій колоні. В силах, які не є патріотичні і які не працюють на національні інтереси. Тому ті репродукції, які сьогодні є по всій Україні, на мій погляд, ставлять за мету дві речі. Одну річ нагадати, що можуть продаватися. І тому, кому потрібно в політичних перегонах мати п'яту колону, будь ласка, край готовий. І те, що ми маємо кримінальну газову угоду, це робота подібного типу сил. І ще багато клопотів, які принесли розвал демократичної коаліції у 2008 році, починаючи від московського проєкту Конституції, написаного Медведчуком і Тимошенко, який прийняв на певний час якийсь Віктор Федорович Янукович, і коли привнесли мені цей проєкт з пропозицією, щоб я його вніс, це було верх цинізму. Я попередив одну і другу сторону. Якщо такий законопроєкт попадає в парламент, ви на слідуючий день будете мати дострокові президентські вибори. І будете йти перед народом вибиратися. Але я б не дав, щоб ви провели переворот, щоб ви привели клік двох політичних сил, щоб ви створили ширку не на базі національних інтересів, а на базі приватних інтересів. Тому мені здається, ті, хто уважно читають хоча б передові ці газети, знають відповіді на такого роду виклики перед національною свідомістю. Я сподіваюся, що українці 2012 року мудріші, ніж українці 2010 року.